Дбають про тебе громадяни на теренах району безперешкодно могли отримати якісні медичні, соціальні та освітні послуги. Аби обговорити продовження реалізації програми щодо забезпечення безбар'єрного простору, у Мукачівській РВА провели відповідну нараду. Ми працюємо з травня місяця 2023 року і фактично щомісяця проводимо таке засідання, на якому підбиваємо підсумки тієї роботи, яку ми провели в попередньому місяці, і визначаємо завдання на наступний відповідно календарний місяць. Сказати, що Мукачівський район повністю наблизився до того, аби була реалізована стратегія безбар'єрності, напевно, не можна, тому що, як ви почули сьогодні на засіданні робочої групи, тут сфери і напрямки, де можна впроваджувати заходи по безбар'єрності, абсолютно скрізь. На нараді відповідальні працівники структурних підрозділів Мукачівської РВА прозвітували про пророблену роботу та розповіли про напрямки, які потребують додаткової уваги. Роботи надзвичайно багато. І відповідно, ви бачите, що ми беремо певні конкретні напрямки для того, аби по результатам місяця хоча б в якійсь сфері реалізувати певні конкретні заходи, про які можна потім відверто говорити, що ми в цій сфері певні кроки зробили і реалізували. Ми сьогодні поговорили про те, що потрібно в першу чергу забезпечувати безперешкодний доступ до об'єктів аптек, тобто до об'єктів медичної сфери, це і лікарні, і ФАПи, адміністративних будівель, зокрема будівель, в яких знаходяться сільські селищні ради. Приємно, що у нас в цьому напрямку практично 100% доступність. У поточному році працюватимуть із бізнесом, аби аптеки, заклади харчування та пошти долучалися до реалізації проєкту та створювали середовище без бар'єрів. Ми підписали меморандум у минулому році і розпочали нашу роботу в форматі постійних засідань, роботи безпосередньо в громадах. Ми, як громадська організація, залучені до цієї роботи, допомагаємо в плані створення безбар'єрного простору, наданням рекомендацій, використовуємо свої знання і допомагаємо безпосередньо керівництву відповідних громад в плані планування і створення безпосередньо безбар'єрного простору. Як зазначили на нараді, систематично проводять інформаційну роботу з населенням, аби розповісти громадськості про важливість впровадження ініціативи. У нас є така ще програма Олени Зеленської, першої леді, по ментальному здоров'ю та як. Вона також відноситься до безбар'єрності, тому ми майже кожен день виставляємо дописи, виставляємо відео, рекомендації, це все зв'язано. З травня 2023 року по сьогодні в Мукачівському районі встановлено 88 пандусів, 187 кнопок виклику персоналу з відповідними тактильними табличками зі шрифтом Брайля, 137 ліфтів та забезпечено безбар'єрний доступ до 43 будівель.